У центрах «Вінсмарт» вже підготували до роботи генератори. Цьогорічний опалювальний сезон непередбачуваний через воєнний стан. І за прогнозами фахівців, він буде найскладнішим за всі роки незалежності України. Вінницька міська рада заздалегідь подбала про резервне джерело тепла і світла та закупила генератори різної потужності для облаштування укриттів у навчальних закладах. Так, зокрема, такі приготували у дитячих клубах за місцем проживання. Викладачі «Вінсмарту» вже протестували генератори в роботі. Наші центри зараз працюють в офлайн-режимі, туди бігають до нас велика кількість дітей, на гурточки займаються. Але наші центри знаходяться в різних мікрорайонах поблизу місця проживання дітей. Наші центри будуть слугувати в різних мікрорайонах не тільки місцями навчання, а й пунктами обігріву для вінничан. В першу чергу це для дітей та людей старшого віку. Хочу подякувати також Подільській громаді, тому що вони нам передали 70 пледів для того, аби розподілити по кожному центру і при необхідності можна для них користуватися.